Архітектура готелю виконана в класичному іспанському колоніальному стилі. А сама територія готелю нагадує суцільний ботанічний сад. Я знаходжусь в центральній частині готелю, і це є альтанка, яка зазвичай є такою візитною фотокарткою на всіх сайтах, яких подається інформація про готель. А далі ви потрапляєте в місцевий так званий ботанічний сад. А це просто без горщиків на мотузці ростуть орхідеї. Павліни тут, як в себе вдома, хоча по суті це є їх домівка. І виходите ви з номеру, а тут сидить хазяїн. Невелика порада. Якщо будете їхати в Домінікану, то не беріть з собою маски, тому що це не Червоне море, і з берегу ви не побачите майже ніяких риб. А навпаки, це буде зайвою вагою в вашому чемодані, тому що авіалінії обмежують, зокрема, Азур Україна, вагу чемодана в 15 кілограмів. В південній частині Домініканської Республіки протягом року дуже гарна погода. Температура приблизно на рівні 30 градусів. Коливається вона десь в межах 5 градусів протягом сезону. Це від 28 до 33 градусів. І лише у серпні і вересні тут можуть бути затяжні дощі і вітер, адже саме в цьому регіоні формуються циклони, які потім прямують в сторону Сполучених Штатів Америки і перетворюючись там в торнадо. Головним бонусом відпочинку в південній частині Домініканської Республіки на Карибському морі є те, що у морі майже ніколи немає водоростів. І нам також пощастило. Як бачите, море чисто, і так було протягом всього часу нашого відпочинку. Сьогодні рівно тиждень, як ми знаходимось в готелі, і нам набрид уже пляжний відпочинок в режимі пляжний тюлінь, і ми вирішили по нашій старій туристичній традиції вивчити місцеві околиці. Поруч із готелем знаходиться невеличке село, тобто такий орієнтир. Виходите з готелю, зразу повертаєте наліво, проходите буквально 200 метрів, знову повертаєте наліво, і ви вже потрапляєте ось таке село. Тут багато магазинів, ну все як завжди для туристів. Так само, як і в Туреччині, до вас щепляються продавці. Ну а зараз ми подивимося, що продають в місцевому маркеті Майя. Місцевою валютою в Домініканії є домініканські песо. На сьогодні приблизний курс песо до долара становить 55 песо за 1 долар. Але для того, щоб туристам було легше орієнтуватися, то в магазинах зразу пишеться цінник трьох валютах. Наприклад, вартість в песо, в доларах і в євро. Практично в кожному магазині можна купити основні сувеніри, які везуть додому. Це ром і сігари. Ось, наприклад, Black Rum. Я не є особливим спеціалістом в ромі, але кажуть, що він дуже смачний.
Ну і коштує півтора літрова пляшка $45 і 0,5 $23. Що цікаво, в магазині навіть є горілка столична. Я подивився спеціально, де вона вироблена. Написано Рига, Латвія. І ось така пляшка літрова. Вартість її $22. Це особливо приємно, це те, що в магазині в Домінікані, в селі, є вінницька горілка. Немирівська, вироблена в місті Вінниця. Вінниці привіт. І пляшка 700 мл коштує $16. Останнім часом популярним продуктом в Україні стає авокадо. І ось таке велике авокадо коштує всього $1.50. Найпопулярнішим місцевим пивом є пиво Президенте. Нам його, до речі, теж дають в готелі. Але на смак, скажімо відверто, абсолютно не смачне пиво. Тому, якщо ви хочете скоштувати більш краще пиво, ви можете придбати собі іноземне пиво. Його в магазині представлено різними сортами і виробниками. І приблизно його вартість коливається від 2,5 до $3 за пляшку. В цьому селі знаходиться прокат автомобілів, тому якщо ви хочете самостійно помандрувати країною, звертайтесь, орендуйте і ви побачите не лише туристичні місця. Домініканці дуже віруючі люди і у них навіть на прапорі зображена Біблія, але не дивлячись на це, Бог же ж не забороняв грати в лотереї. Тому однією з національних забав в країні це є лотерея. В лотерею грають майже всі домініканці, і певна частина бюджету, іноді навіть 50% бюджету, уходить на лотерею. Майже на кожному кроці є такі пункти, банка La Fortuna, і є різні, видно, такі оператори, які проводять ці лотереї, але правила гри у всіх майже однакові. Тобто, є від 1 до 99, і потрібно вгадати всього 3 цифри. Але домініканці собі трошки ускладнили, а не самі домініканці, а ті, хто проводять лотереї. І вони зробили наступним чином. Потрібно вгадати не лише 3 цифри, а і чітко вгадати послідовність цих цифр. Тобто, якщо випадає 66, 36, 91, але в різній послідовності, то перемоги не буде. Тому навіть за виграш 91, той, хто вгадав, уже отримує, ну, певну таку невелику суму. Якщо вгадати послідовно 91 і 36, тобто спочатку має випасти 91, потім 36, то ця сума в середньому дорівнює до $5000. Ну, а якщо вгадати послідовно всі три цифри, то там можна вже і кидати роботу. І от як бачите, їде на мотоциклі, під'їхав, і обов'язково треба придбати лотерею, тому що Бог допоможе. Останнім часом нарікають, що люди перестали спілкуватися між собою вживу, всі перебралися в всесвітню мережу інтернет, і тільки там сидять в інстаграмі, в фейсбуці, то про Домінікану можна сказати, що тут трошки все по-іншому. Враховуючи, що країна небагата, то тут, як ви бачите, ми побували в такому, скажімо, елітному селі. А коли ми були на екскурсії на півночі і їхали по дорозі, то вздовж дороги дуже багато сел, в яких живуть такі бідні люди. Уявіть собі, дорога. Вздовж дороги побудовано багато таких халупок, це навіть не можна назвати такими серйозними будівлями, схоже на сараї, в яких у нас живуть корови, коні. Виглядає воно, ну, таке склепане щось із фанери,
із того, що навів вітер. І місцеві в цих будинках багато хто навіть не має світла. А кажуть, що в багатьох навіть немає мобільних телефонів, тому що немає грошей. То от місцеві знайшли собі такий спосіб спілкування, а це навіть взагалі можна назвати домініканською традицією. Вони виносять стільці, сідають біля будинку, прямо вздовж дороги. І це можна назвати своїм місцевим інстаграмом. Вони дивляться на автомобілі, які проїжджають вздовж. А саме цікаве, що краще жити біля на дорозі, де знаходиться лежачий поліцейський, тому що там трохи пригальмовує автомобіль, і можна побачити людей, які знаходяться в автомобілі. Ну, тобто, це така місцева розвага. І багато хто з домініканців от з обіду або навіть зранку до вечора просто сидять біля свого будинку і спостерігають за тим, що відбувається на дорозі. Ну а тепер подивимося, що дають на вечерю. Ну і як завжди, потрібно спочатку одягнути маску. Щодня на вечерю є два види супів. Написано, що це овочевий суп і якийсь суп аве-крем. Ну і ось такі добавки до супу. Окремо є стійка з хлібними виробами без глютену. Ну а з хлібом тут взагалі немає ніяких проблем. Різні булочки, смаколики. Є окремі страви для веганів. Щодня тут готують різні види піци. Тут, до речі, є широкий вибір макаронних виробів, тому прямо при вас можуть приготувати вашу улюблену страву. Страви для веганів. Вам приготують свіжу рибу. Будь ласка, диня, карамболь, ананаси, гаува, манго, маракуя. Знову ананаси, кавуни, ну і папайя. Крім цього, тут є яблука, груші, банани, виноград і ківі. Що мені тут подобається, що м'ясо готують не в промислових об'ємах,
А будь ласка, підходьте, обирайте шматочок, який вам сподобався, і прямо при вас повар приготує м'ясо. Всього декілька хвилин і м'ясо готове. Підходить до завершення відпочинок в готелі «Іберостар». Ми дякуємо туристичній агенції «Інтревел» за вибір цього чудового готелю і організації неперевершеного відпочинку. Дякуємо місцевій домініканській туристичній агенції «Тубанана», яка подарувала нам дві прекрасні екскурсії. І ми змогли побачити Домінікану не лише із цього узбережжя. Дякуємо місцевому персоналу за організацію комфортного відпочинку. Окрема подяка поварам за те, що готували смачні страви. Дякуємо місцевій веселій анімації. Ну а ми сьогодні залишаємо це прекрасне домініканське узбережжя. І до зустрічі в нових країнах!